Усім привіт! З вами Юля та Настя і, звичайно ж, зіркові посиденьки. І сьогодні ми поговоримо про зіркову хворобу. Мені дуже цікаво, та й впевнена нашим телеглядачам також, тому ми починаємо. Ти знаєш, на мою думку, зіркова хвороба – це елементарна неповага до шанувальників. Я з тобою погоджуюсь, але на те вони і зірки, і в них бувають дуже дивні забаганки. Початок зоряним примхам поклала Бріджит Бардо. Одного разу на фестивалі в Каннах вона вирішила покапризувати. Актриса оголосила, що вийде на червону доріжку тільки після того, як прийме ванну з шампанського. Організаторам фестивалю залишилося тільки виконати зоряний каприз. Наприклад, співачка і актриса Шер. На Каннському фестивалі не сподобався колір стін її шикарного номера в готелі. Поки зірка гуляла по місту, стіни в її номері терміново перефарбували. Мадонна вимагає білосніжні наволочки з єгипетської бавовни з вишивками на кутах. Коштує така наволочка від $760. Дорогу знаменитість бере з собою близько сотні відеокасет і компакт-дисків, щоб не нудьгувати по дорозі. Крім цього, якщо Мадонні захочеться поплавати, то вона готова сплатити один день роботи басейну, неважливо якого – приватного або басейну в готелі. До нас у зіркові посиденьки завітала телеведуча програми «Перевірка на вечірку» Красуня Мартіні. Привіт! Привіт, дівчатка, всім привіт! Я дуже рада бути сьогодні тут з вами і чекаю ваших запитань. Доброго вечора, панове! Я Мартіні і ви дивитесь супершоу «Перевірка на вечірку». Сьогодні ми говоримо про зіркові хвороби. Скажи, будь ласка, на твою думку, що таке зіркова хвороба? Зіркова хвороба, я вважаю, це не тільки хвороба, я вважаю, що це якісь психічні, неврівноважені розлади в людини. Тому що ненормально, коли людина просто вважає себе найкращою і тим самим ображає і зневажає інших людей. Вона деградує і не розвивається, на мою думку, тому що вона ще й розвиватися, якщо вона і так вже найкраща, і вона вже нічого не робить. І з часом просто люди починають говорити про цю людину поганими словами, тобто починає з нею насміхатися. Я думаю, що, напевно, суспільство, в якому знаходиться ця людина, воно просто від неї відвертається. Потім відвертаються друзі, потім відвертаються рідні. І ця людина просто в кінці кінців залишається самотньою і просто нікому не потрібна. Мартіні, ти часто береш інтерв'ю у зірок українського шоу-бізу. У кого з них є зіркова хвороба? Ну, я не можу сказати, що в когось конкретно є зіркова хвороба. Я думаю, що трішечки вона є в кожного, тому що людина до чогось стремиться. Але ця зіркова хвороба, вона має мати якісь рамки просто. Тобто всі, з ким я спілкуюся, відносно мене, я не помічала просто якоїсь такої конкретної зіркової хвороби. Ось ти, а ось я. Чому зірки, у яких є справді зіркова хвороба, не показують цього при спілкуванні з журналістами або коли дають інтерв'ю, а от коли спілкуються з фанами, показують себе не дуже щиро? Коректно, так. Напевно. Я думаю, перш за все, що вони просто, чесно, не ображайтеся, співаки, артисти, зірки, просто бояться журналістів, бояться, що про них скажуть, що про них напишуть, як їх подадуть в екрані і як вони самі себе подадуть. В інтернеті я вичитала дуже багато інформації та коментарів, що у твоєї подруги Лілі Киш є зіркова хвороба. Як ти вважаєш, правда це чи ні? Звісно, що ні. Вона, Лілічка, вона дуже хороша,
вона прекрасна людина, вона дійсно хороший друг. Вона допоможе, коли потрібно і коли навіть не потрібно. Тобто в неї так само багато друзів і багато шанувальників, які її люблять. А на рахунок зіркової хвороби, що ти кажеш, її пишуть, приписують в інтернеті, там, я не знаю, де там ще її приписують, це насправді не зовсім як зіркова хвороба, мені здається, що це просто її заздрять. Тобто є таке, ну, таке відношення, зіркова хвороба, і коли її просто людині заздрять. Я думаю, що це пишуть люди, які просто її недолюблюють. Тобто є свої шанувальники, є люди, які тебе ненавидять. Не часто говорять, я вас люблю і друзі, і вороги, знаєш. Тобто це всього-навсього заздрість, і це неправда. Які у тебе поради для зірок, у яких є зіркова хвороба? Як від неї вилікуватись? Я раджу всім, якщо є така можливість, вас взагалі не хворіти на цю так звану зіркову хворобу. А якщо насправді, то я вважаю, що в першу чергу потрібно просто навчитися поважати людей, які оточують тебе, які з тобою працюють. Тому що зіркою роблять люди. І це потрібно поважати. І як завжди, наше стандартне запитання, які в тебе побажання нашим телеглядачам? Авахи. Я хочу задавати запитання. Так, я бажаю вам в першу чергу, любі друзі, щастя, добра, великої-великої любові. Дивіться цю чудову передачу «Зіркові посиденьки». І оскільки в нас сьогодні тема була «Зіркова хвороба», я бажаю вам залишатися в першу чергу людиною з великої букви «Л». І такою людиною, щоб з вас брали завжди приклад. Сьогодні до нас у зіркові посиденьки завітала Мартіні. Дуже дякуємо тобі, нам було дуже цікаво. І вам дякую, дівчатка. Дякую, що запросили. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. А от інтернет-видання почали майоріти публікаціями, що у Насті Каменських почалась справжня зіркова хвороба. Причому про це вона сама зізналася в інтернеті. Настя написала, що у неї активно розвивається зіркова хвороба через втому. І таке буває, адже через те, що вона багато працює, її почали злити її фанати, які просять з нею сфоткатися чи взяти автограф. Тому, шановні фанати Насті Каменських, не розвивайте у своїй улюбленій співачки зіркову хворобу. Любіть її на відстані. Фото краще з Настією у фотошопі зробити, а автограф у інших перексерити. А ще на зіркову хворобу жаліється Діма Коляденко. Шоумен зізнався, що за життя у нього ця хвороба була дуже багато разів. Та кожного разу він знаходить, як її підлікувати. Діма навіть виявив, як часто вона у нього прогресує – кожних 5 років. І, до речі, він розкрив секрет, як побороти зіркову хворобу. Нічого не треба робити. Життя все одно побачить, що у зірки такий вірус. І точно накажуть її. Так що ваш кумир рано чи пізно обов'язково вилікується. Настя Каменських, сеньор Потап, Тру-ла-ла, сейчас вам будет тут. А найневибагливіший пасажир – актор Джим Керрі. Він ділить авіасалон зі звичайними пасажирами і невередливий до їжі. Чого не можна сказати про його улюблену ручну ігуану, яку зірка возить з собою всюди. Це малесеньке чудовисько супроводжує спеціально навчений кухар. У дорозі ігуана стає особливо жадібною до їжі. І готувати її треба строго по годинах. Інакше не уникнути проблем із травленням рептилії. Ну а зараз, друзі, як завжди, вікторина. Хто серед зірок став першою жертвою зіркової хвороби? І варіанти відповідей. А. Бріджит Бордо, Б. Барбара Стрейзенд, В. Мадонна. Будьте першими, хто дасть правильну відповідь. Пишіть на номер, який ви бачите на екрані. На жаль, прийшов час прощатися. Бажаємо вам класно проводити літні канікули. Будьте щирими, відвертими, будьте собою. А з вами були Настя та Юля та зіркові посиденьки. Па-па!